Слава Україні! Героям слава! Вільна! Вільна! Шановні побратими, шановні товариші, шановні бойові друзі, шановні герої, тому що ви герої, ви сьогодні створили новітню історію, чергова сторінка нашої війни, і вона розпочалася, ця сторінка, буквально 3 дні тому, коли ви перейшли до наступу. Ви своїми діями вели в ступор всю російську армію, тому що росіяни не знають, де наступ, де наш генеральний наступ, що відбувається під Бахмутом, який вони вже вважали своїми і розказували, що він вже оточений, залишилось там 100 метрів, да, щоб його остаточно взяти і поставити свої прапори. Зараз ситуація абсолютно інша. Незважаючи на те, що Вагнер весь заліз в цей Бахмут, як криси, да, в цю мишоловку, ми з вами з півночі, з півдня продовжуємо наступальні дії. Ви спільно з іншими бригадами рухаєтесь вперед. Ви здобуваєте перемогу. Ви наближаєте час нашої загальної перемоги. І ви даєте можливість підготуватися нашим тим військовим частинам, які будуть брати участь в наступальній операції. Тому я вам дуже вдячний. Я вам передаю вітання від керівництва держави, керівництва Збройних сил України. Хортиці, дякую за вашу роботу, за ваші результати, за знищення ворога підступного, який вторгся на нашу землю. І хочу ще раз вам побажати, щоб після виконання бойових завдань ви повертались до своїх підрозділів живими і неушкодженими. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!